Синоніми, антоніми та пароніми – це групи слів, зазначені. Так? Чим вони відрізняються, ми з вами взагалі-то вже говорили і знаємо. Це урок української в 11 класі. До карантину. Учні повторювали основні правила і планували вже у травні перевіряти свої знання на ЗНО. Карантин плани змінив. Тепер основна сесія тестування пройде або в червні-липні, або в серпні-вересні. Та хоч там як, готуватися до ЗНО треба. Це розуміє 11-класниця Дар'я. Зізнається, перед вирішальними екзаменами хвилюється. У мене було істерика на початку року, коли я вже це зрозуміла, що все, у мене вже 11 клас і тобі складати ЗНО. Я не хотіла в це вірити, але я змирилася. А ось Олександр себе не накручує і, здається, не дуже бентежиться. Порівнює ЗНО із звичайною контрольною. Я не особо волнуюсь по цьому поводу, як-то не заморачуюся. Но подготавливаюсь. Викладач Каліна Миколаївна спочатку нагадувала основні правила наживо, тепер в умовах карантину роз'яснює онлайн. Налаштовує учнів не зубрити, а розуміти. А ще морально підтримує. Переконана, це теж запорука вдалого складання ЗНО. Я їм раджу, розповідаю, скажімо так, що нічого страшного в цьому немає, що ми всі подібні тести ми виконуємо, ми беремо завдання навіть там попередніх років ЗНО. І вони бачать, що є завдання досить прості, які вони точно зроблять, і є завдання складніші, з якими треба попрацювати. І це, скажімо так, послаблює це хвилювання. Студентка Кристина розповідає про ЗНО вже в минулому часі. Складала його торік. З власного досвіду знає, від нервування перед екзаменом все одно не сховатися. Головне – вміти внутрішнім неспокоєм керувати. Я прорисовувала свої страхи, я представляла, як я сиджу на цьому екзамені, і я рисувала. Я рисувала себе, я рисувала, як я рішаю ці екзамени. Прописую всі відповіді, я рисувала саму книжку цю екзаменаційну і, в принципі, так з цим боролася. ЗНО – звичайний іспит, наголошує психологиня Галина Павленко. Каже, саме паніка змушує робити помилки, а тому радить зберігати спокій та продукувати позитивні думки. Із хвилюванням допоможуть впоратися й дихальні практики. Дишати глибоко, дишати рівно. Делать выдохи, не сбивает дыхание. Хорошо помогает высыпаться, потому что нервная система, мы люди, да, у нас нервная система – это не машина. И если мы не высыпаемся и не едим, то нагрузку нервная система, ну, ей тяжело выдерживать. Цьогоріч формат тестування не зміниться, проте учасники будуть використовувати маски, антисептики та дотримуватися дистанції, зазначають в Міносвіти. За правилами в аудиторії знаходитимуться до 15 учасників і 2 інструктори. Ті, хто заразився COVID-19 або контактував із хворими, зможуть скласти ЗНО в додаткову сесію, коли вийдуть із самоізоляції чи одужають. Якщо ж її пропустять, від тестування будуть звільнені. Для таких абітурієнтів у вишах передбачена окрема форма вступних іспитів. Валентина Мінаєва, Наталія Москаленко, Костянтин Кесар, Андрій Лата. Open News, телеканал «Відкритий».